Доброго ранку ще раз, дорогі друзі. Так як, оскільки нас сьогодні зібралось досить небагато, можна сказати, це такий камеральний івент, камеральний морнінг. Я в експериментальному режимі буду говорити чисто українською сьогодні. Зазвичай я говорю абсолютно на всіх доповідях своїх російською, тому це виглядає, якщо ми виступаємо з іграм, досить комічно з якоїсь сторони. Ні, тоді взагалі буде досить комічно, якщо Ігор почне говорити на російській мові. Я недавно почав, і це дуже жахливо, і краще вам цього не чути. Да. Якщо я буду тупити, то прошу за вбачене вибачення за це, тому що іноді мій мозок працює на російській, а не на українській. Окей. Перш за все, я хочу почати з того, що хочу розповісти про те, для кого ця доповідь, для кого цей deep dive, можна сказати, щоб ви, зрозумівши, що це не підходить для вас, могли завчасно піти, не витрачати свій час, змотатись звідси і не шкодити своєму мозку. У вас є ще шанс звалити звідси. Окей. Для кого ця доповідь? В першу чергу, це доповідь для тих, хто хоче вглиб розібратися з реактивними потоками, з реактивними стрімами. І, можливо, почати розробляти певні імплементації даної специфікації, даних інтерфейсів. Якщо ви не розробник реактивної бібліотеки, якщо вам це взагалі не підходить, то ця доповідь буде для вас цікава, тому що, мабуть, всі почали дивитися в сторону реактивного спрінга. Хто на сьогоднішній день вже перейшов на реактивний спрінг? Хтось вже пробував? Окей, хтось планує? Хто чув, що таке реактивний спрінг? Хто нічого не чув про реактивний стрім, то є люди, які... Хто не знає, що таке реактивне програмування взагалі? Ніколи не чули, і ви вперше тут. Окей, добре, всі чули. Хоча б... Хоча б якісь, якщо вже знаєте про різницю, то вже круто. Якщо ви почали дивитися в сторону реактивного спрінга, то в будь-якому випадку вам прийдеться з цим працювати, вам прийдеться це дебажити, і вам необхідно буде розібратися, як воно працює, чому певні рішення при розробці, наприклад, тої самої бібліотеки Reactor або тої самої React Java 2, чому певні рішення були зроблені саме таким чином. І ця презентація, ця доповідь пояснює певні моменти, пояснює певні паттерни, які використовуються всередині цих реактивних бібліотек. Тому при розробці, при дебагінгу, при читанні коду вам буде вже набагато простіше. І фінально, ви просто любитель хардкору, от ви любите встати в суботу ранком, щоб вам винесли мозок, тому також ця доповідь добре підійде для вас. Окей, якщо всі з нами, тоді продовжуємо. Давайте коротко представимося. Мене звати Олег. Я з Києва, я працюю в компанії Netify, це такий стартап, ми розробляємо там, грубо кажучи, специфікацію, Reactive Streams специфікацію, але поверх нетворку. Тобто, якщо ви хочете побудувати реактивну комунікацію між вашими сервісами, ми вам можемо допомогти з цим. Я один із комітерів в Project Reactor, це одна бібліотека, про яку ми будемо сьогодні говорити, і допомагаю розробляти протокол RSocket. Крім того, також намагаюсь будувати локальну ком'юніті і допомагати в розвитку таких конференцій, як GE.conf, Devox Ukraine і локальної Java User Group. Зі мною сьогодні мій колега Ігор. Привіт, я Ігор. В принципі, я працюю циклами в київському офісі на проєкті Zoomdata. Ми використовуємо в себе реактивне програмування, тобто в мене є трохи досвіду про практичне застосування всіх цих реактивних підходів, на які граблі можна понаступати, коли це починаєш використовувати. І, в принципі, я допомагав організації останнього девоксу, так що, якщо він буде наступного... осені він буде, то теж, приходьте, ми будемо раді вас бачити. Але на Javadaily обов'язково прийдіть. Так, ми також там будемо, тому всіх запрошуємо. Це обов'язково прийти, послухати. Там досить цікаві доповіді з реактивщини також будуть. Але окрім цього, треба трохи додати маркетингу. Ми є авторами оцієї книжечки. Сьогодні ми навіть принесли невеличкий ящичок з цими книжечками. Якщо вам буде цікаво почитати про реактивне програмування Spring, запрошуємо, ми можемо вам дати одну. І ми одну книжечку розіграємо сьогодні за найкращі питання. Так,
найактивнішому учаснику хардкору буде презент книжечка. Да. Окей. Трохи про наш план на сьогодні. Ми почнемо з того, що розберемо, що таке Reactive Streams Specification. Після цього, як ми зрозуміємо, про що ми сьогодні говоримо і про що ми будемо, чим ми будемо займатися, ми почнемо імплементувати паблішер. І після того, як зробимо перший паблішер, розробимо першу нашу реактивну бібліотеку. Окей, це наш план на сьогодні. І якщо з цим все окей, тоді почнемо. Почнемо з того, що таке Reactive Stream Specification. Хтось чув про це взагалі? Почув. Декілька людей. Окей, для тих, хто не чув, Reactive Stream Specification – це набір правил і набір певних інтерфейсів. В Reactive Stream Specification загалом є 4 інтерфейси, але з них є 3 найосновніших. Перший – це Publisher. Publisher, як ви можете зрозуміти, це Data Source або істочник даних. Джерело даних. У нас є Subscriber – це зацікавлене лице, яке хоче консюмити дані. І Subscriber може підписатися на джерело даних, сказати «Окей, дай мені дані, будь ласка». І коли це відбувається, паблішер віддає так названу subscription, або підписку. І за допомогою підписки Subscriber може сказати «Окей, я хочу зараз сконсюмити 5 елементів, наприклад». І паблішер за цим контрактом має відправити 5 елементів через метод onNext. З цим зрозуміло. Все, здавалось би, просто. На сьогодні наша задача, основна задача – це заімплементувати паблішер, тому що паблішер – це є найскладніша частина, тому що паблішер відправляє дані. Тому нам потрібно розібратися, як виглядає паблішер-інтерфейс. Якщо ми подивимося на паблішер-інтерфейс, то ми побачимо, що в паблішері є всього один метод. І здавалось би, що тут складного? Наприклад, давайте спробуємо заімплементувати паблішер від Array, тобто паблішер, який буде відправляти масив даних. І якщо ми подивимося, все, що нам, в принципі, треба зробити за цим контрактом, нам треба зробити for loop, в якому треба відправляти через onNext наші елементи. Все має бути просто. Які тут можуть бути взагалі проблеми? Чому ми сьогодні зібралися? Ви розумієте, що відбувається. Ми хочемо взяти array і адаптувати в наш інтерфейс. Оце, до речі, інтерфейс Reactive Streams, про який ми говоримо, з 9-ї Java, є частиною Java API. Тобто Flow API, хто чув про Flow API? Чули. Flow API – це якраз реактивна специфікація, це частина Java. Зараз ми, в принципі, говоримо в поняттях Reactive Streams, бібліотеки, яка вже кілька років є, на якій зроблені багато реактивних бібліотек. Але це зараз вже стандартна бібліотека Java. Починаючи з 9-ї, воно вже там є. Да, здавалось би, все має бути просто, але, на жаль, воно так працювати не буде. Воно не буде працювати в першу чергу, тому що є специфікація. І в специфікації є 100-500 правил. Ну, не 100-500, 41 правило, можемо зайти передивитися, щоб ви були впевнені в цьому. Ось специфікація. І ось на Reactive Streams є GitHub-репозиторій, який містить у собі усі інтерфейси, містить цю бібліотеку. І ця бібліотека має опис усіх основних правил, які описують Publisher, Subscriber, Subscription і так далі і тому подібне. Як ви можете побачити, досить багато правил. І це є найскладнішим, і найнетривіальнішим. А вже ж ми не будемо сьогодні розбирати усі правила, тому що це складно. Ми спеціально підібрали для вас основні, які дозволять нам почати працювати, розробляти наш паблішер. Окей, перше правило, з якого ми хотіли б почати, це правило, яке звучить наступним чином. Все має бути по порядку. Subscriber має декілька методів, і виклик цих методів має відбуватися в певному порядку. В першу чергу, паблішер має викликати метод onSubscribe і має викликати лише один раз. Далі паблішер має викликати декілька раз або нуль раз onNext, тобто потенційно паблішер може бути пустим. Наприклад, в нашому випадку може бути пустий масив, і це валідний кейс. Тому потенційно onNext може взагалі не бути викликаним. Але в кінці, коли вже паблішер знає, що даних більше немає, паблішер зобов'язаний викликати або onError у випадку помилки, або onComplete. Тобто або то. І onError або onComplete означає, що це термінальний сигнал. З цим просто. Окей, рухаємось далі. Наступне правило, з мого погляду, найосновніше, це правило, пов'язане з flow control або з backpressure. І воно звучить, скільки subscriber попросив даних, стільки паблішер має відправити. Досить просто.
Далі, є таке правило від Єгора Бугаєнка. Ну, мені здається, від Єгора Бугаєнка, тому що Єгор завжди каже, що нули – це зло. І це правило каже, що в onNext не можна відправляти null. Тобто наша специфікація захищає нас від додаткових перевірок на null і каже, що null – це невалідне значення. Якщо хтось відправив null, то ми маємо кинути exception. Окей. Далі є таке трікі правило, яке каже, не вбий себе рекурсією. Потенційно ми можемо зробити наступну чергу або наступний секвенс викликів. Ми можемо викликати onNext, в ньому казати, окей, дай мені ще один елемент. Далі паблішер має відправляти ще один раз onNext, і ми знову кажемо, ще один елемент, дай мені, будь ласка. І такий секвенс має не завести нас в безкінечну рекурсію, і наша аплікейшн не має вибухнути через це. І фінально, якщо сабскрайбер сказав cancel, сказав все, досить, мені не потрібно даних, то паблішер має перестати відправляти ці дані. Це основні правила, з якими я хотів би вас познайомити з самого початку, і це, в принципі, достатньо, щоб ми почали щось розробляти. Окей, з цим зрозуміло. Є якісь питання? Якщо у вас будуть якісь питання, то ви зупиняйте нас, задавайте питання, ми будемо обговорювати. Тому що основна наша задача на сьогодні – це пояснити, як це працює, чому воно так працює, і на що вам потрібно саме це знати. Окей. Є питання? Так. А onNext – це на паблішері чи на сабскрипшені викликається? onNext – це на сабскрайбері. В сабскрайбері є 4 методи. Воно видає сабскрайбер. Да, тобто і в сабскрайбері є 4 методи – onSubscribe. Всі знають, як працює ітератор. Ітератор має hasNext і next. Тобто ми кажемо ітератор, де є елемент? Ітератор є. Ми такі, ітератор, де нам цей елемент? І дає. Ітератор, а дає ще один елемент? Ітератор є. Даю. Ітератор, в тебе є елемент? Нема. Ну все, не можемо брати. Окей, і в цьому питанні ітератор це що? Ітератор це те, як ми тягнемо дані. Це виходить так. У нас є ітератор, є клієнт ітератора. Це синхронна модель, коли ми тягнемо дані. Тепер ми хочемо зробити її асинхронною, розвернути, сказати ітератор. Тепер, коли ти будеш мати дані, надсилай мені, клієнту, ці дані. В мене, в клієнта, в сабскрайбера є onNext. Тобто це мій хендлер, який каже паблішер, в тебе будуть дані, надійшли їх мені через onNext. А якщо в тебе закінчились дані, скажи onComplete, і ще одна штука, яку ми не можемо напряму замапити з ітератора, це якщо сталася помилка, викличе нам handler onError. Да, тобто ви можете зараз, я відкрив, видає subscriber interface, і ви можете бачити, що в subscriber є 4 методи, про які ми говорили. Тобто є onSubscribe, який має викликатися лише один раз, onNext, який може викликатися n або 0 раз, і onError або onComplete. Тобто це методи сабскрайбера. А request? Request – це частина інтерфейсу subscription. Між паблішером і сабскрайбером? Паблішер після підписки віддає тобі subscription, і ти вже керуєшся тільки subscription. Так. І до паблішера вже не лізеш. Так. Зараз про це ми трошки поговоримо. Так, окей. З цим зрозуміло. Якщо з цим... Я просто хотів сказати, у вас на слайді написано, що... Ми повернемося до цього. Це так було навмисно зроблено. Окей. Але ти досить уважний. В нас є сьогодні проєкт. Ми підготували демо-проєкт, який, в принципі, досить простий. У нас є основні залежності, одразу вже використовуємо Reactive Streams специфікацію, про яку ми сьогодні говорили. Для демонстрації ми використовуємо Project Reactor, щоб в кінці... Ну, тобто це бібліотека, на якій написаний п'ятий скрін, принаймні його реактивна частина. Це як рік Java на стероїдах. Хороша, прикольна і класна бібліотека. Ми час від часу будемо туди дивитись. Але наше завдання сьогодні написати свою бібліотеку, трошки простішу, але щоб ви зрозуміли, як вона працює під капотом. Так, і в нас є наша перша
імплементація паблішеру, яку ви бачили декілька моментів тому, тобто це той самий код, який ви бачили на слайдах. І сьогодні ми будемо працювати в режимі або в форматі TDD, тобто ми будемо писати тести, ми будемо ламати щось, а потім після цього ми будемо фіксити. Тому що, в принципі, нема що фіксити, якщо все працює добре. А ми можемо дізнатися, чи воно працює добре, чи погано, лише написавши тест. Тому, в принципі, в першу чергу ми почнемо з того, що почнемо ламати наш паблішер. Тут для зручності ми вже підготували певний метод, який називається generate. Він, в принципі, готує певний масив даних, тобто певний секвенс даних, який ми далі можемо використовувати. Тобто ми можемо сказати, окей, дай мені 10 елементів, і ця штука згенерує нам 10 елементів. З цим зрозуміло, так? Тоді починаємо. Пам'ятаємо, що перший наш тест – ми маємо перевірити, що виклик методів в сабскрайбера відбувається в певному порядку. Я буду використовувати код сніпети, тому що, в принципі, нам буде не цікаво дивитися, як я буду довго і нудно писати тест. Тому я швиденько буду накидати тести за допомогою код сніпетів, і ми будемо швиденько їх розбиратися. Тому що вони, в принципі, всі будуть одноманітні. Окей, що я тут маю? В першу чергу я маю паблішер, який ми тестуємо. Я підписуюся на цей паблішер, створюючи анонімний сабскрайбер. І далі, що я роблю в анонімному сабскрайбері? Я створюю масив або колекцію, яка записує кожний сигнал, який прийшов в моєму сабскрайбері. І далі, записавши всі ці сигнали, всі виклики методів, я перевіряю, що sequence або черга викликів, що всі методи були викликані в певному порядку. Плюс я перевіряю, що паблішер відправив мені всі дані, які в нього є. Тобто я тут згенерував колекцію лонгів, я її передав нашому паблішеру, і я очікую, що паблішер мені прийшле саме цю колекцію даних, або саме цей секвенс даних. З цим просто, так? Тоді, якщо з цим просто немає питань, давайте запустимо перший наш тест і подивимося, чи все працює. Бачимо, не працює, наш тест звалився, каже, що взагалі нічого не прийшло, або виклик був неправильний. Так, виклик був неправильний, очікувалось 3 сигнали, ми лише отримали один, що означає, що наша імплементація невірна. Окей, тоді повертаємося до нашого коду, дивимося, що ми можемо зробити. За правилами нам сказано, окей, спочатку ми маємо викликати сабскрайбера onSubscribe, в принципі, так і зробимо, створимо підписку. Далі ми маємо відправити n раз onNext. І після цього ми маємо зробити onComplete. Все вірно. Перезапускаємо тест, дивимося, тест проходить. Зробили по TDD першу імплементацію, перше наближення, зробили. Все правильно. Але цього недостатньо. Я думаю, всі погодяться. Тому нам треба написати перевірку наступного правила. Що я зробив? Де я вирішила, на отакі ще. Перевірно. Я запустив ще раз тест, мабуть, в дебазі. Окей. Наступний тест, який ми маємо написати, це те, що ми відправляємо стільки елементів, скільки у нас попросило. Тобто ми маємо перевірити, що у нас є підтримка backpressure. Ось тут є простий тест, і що він робить? Те саме, генерую колекцію даних, створюю паблішера, продаю згенеровані дані, створюю підписку, яку я можу використовувати, точніше, placeholder для підписки, яку я буду використовувати зовні. Коли прийде ця підписка, я її засторю, далі буду збирати всі дані, які приходять. І тут в мене countdown latch, щоб можна було почекати закінчення. І далі що буде відбуватися? Я буду реквестити по одному елементу і очікувати, що саме стільки елементів ми отримаємо. Тобто тест зрозумілий. Попросив один, очікую, що в мене буде один елемент в колекції. Попросив ще один, очікую, що вже буде два. Попросив два, чотири і так далі, тому подібне. З цим зрозуміло? Окей. Якщо з цим зрозуміло, тоді запускаємо наш тест. Дивимося, звалився наш тест. Очікували 0 елементів, нам прийшло 5 елементів. Це неправильно, тому давайте фіксити. З її ідеї, що пішло не так? Request method не імплементовано. Тобто ти все знаєш. Як ми можемо це пофіксити? В кого є ідеї які? Я це цикл реквест.
Так, найпростіший варіант – це просто взяти, вирізати цей цикл, сказати, окей, нам він потрібен тут. Плюс через те, що у нас onComplete тут знаходиться за сабскріпшеном, в принципі, нам його потрібно принести сюди, правильно? Перезапускаємо, зробили маленький рефактор, не працює. Чого? Це TDD, все нормально, так і має бути. Ми поступово дійдемо до правильного рішення. Окей. Чого воно не працює? Не працює тому, що в нас, наприклад, можуть попросити один елемент, а ми їм відправимо все. Тобто ми зараз реагуємо на реквест, але ми ігноримо, що нас запитали, і відсилаємо все. Окей, тобто можемо спробувати сказати, окей, відправляй мені стільки-стільки в мене запросили. Перезапускаємо, дивимося, все одно не то. Не то, очікувалась одиничка, маємо нуль. Тобто в масиві на першому елементі замість одинички ми отримали нуль, що в принципі неправильно. А чого ми так? Чого так вийшло? Тому що в нас немає стейту. Тому що, дивіться, у нас завжди і буде одиниця, нас попросили два елементи від, наприклад, ми почали від нульового до першого проітерували, потім ще два елементи попросили, і ми все одно ітеруємо від нульового до першого. Тобто нам десь треба стейт, нам десь треба зробити щось на кшталт поля індекс, сказати, що поле індекс має тримати наш стейт, ось наш індекс, ми будемо окремо ітерувати індекс, і плюс додатково нам, мабуть, що треба перевіряти, що цей індекс не зайшов за рамки довжини масиву. Інакше у нас буде array of bound. Так, ну і фінально, якщо наш індекс після всієї ітерації дорівнює довжині масиву, значить, що в принципі ми закінчили, і ми можемо спокійно вийти з нашого циклу відправки. Окей, дивимося, чи наш тест проходить. Я його там залишив, щоб потім мені було простіше писати. Ну і щоб воно було наглядніше. Окей, з цим зрозуміло. Поки що питань ніяких не має бути, тому що це все досить просто. Кожного разу, коли приходить реквест, там 1-2-3, ми ходимо по індексу, який зберігаємо, і даємо ту частину масива, яку нас попросили. Окей, тоді рухаємося далі. У нас ще є декілька правил, які ми маємо заімплементувати. Ми зробили перше правило – це про ордерінг, друге правило – про підтримку backpressure. І далі у нас має бути додаткова перевірка, що ми не відправляємо нуля. Тобто наш тест від Єгора Бугаєнко, що ми тут робимо? Створюємо масив з нулом, і ми очікуємо, що наш паблішер цей нул не відправить, тому що відправка нулів заборонена. При знаходженні нула ми маємо сказати нормальним чином, викликавши в subscriber on error, що відбувся null pointer exception, а не просто викинути exception. Такий самий тест, такі самі перевірки, тому просто запускаємо наш suit і дивимося, що все працює. Не компілюється. Окей, я зробив H5. Окей, запускаємо наш тест suit, дивимося, null pointer exception вилітає. Очікували, що у нас відбудеться виклик on error, а у нас нічого не відбулося. Добре, фіксуємо. Що ми тут, в принципі, можемо зробити? Все досить просто, ми можемо сказати, окей, наш елемент, і цей елемент не має бути нулом. Тобто перевірка на нул і сказати, окей, що, в принципі, наш subscriber an error new null pointer exception, до побачення. І вийти, в принципі, з нашого циклу відправки, тому що ми не маємо більше нічого відправляти. Тут сталася ця помилкова ситуація, про яку ми говорили. Нам не можна надсилати нуль, і цього разу ми скористаємося on error, щоб проінформувати нашого підписника про те, що от джерело надіслало неправильні дані, там нуль, ось тобі помилочка. Окей, наш тест проходить, все круто, рухаємося далі. Рухаємося далі, імплементуємо наступний тест, а наступний тест в нас перевіряє, що ми не заходимо в рекурсію. Тест на рекурсії, що в цьому тесті відбувається? Знову ж, генеруємо наш масив даних, все просто, в цьому випадку 1000 елементів, передаємо нашому паблішеру, і далі що робимо? Приходить onSubscribe, просимо один елемент, приходить onNext, просимо ще один елемент, і так далі, і тому подібне, допоки ми не
запросимо всі елементи. Тут все досить просто, так? Що тут може статися? Перезапускаємо наші тести, дивимося і бачимо. Бачимо Stack Overflow Exception. Щось, мабуть, пішло не так, тому що досить довгий стек. І нам треба вирішувати цю проблему. Окей, є ідея? Ну, давайте що, думати що разом. Що тут може піти не так? Де у нас можуть виникнути проблеми? Ну, то воно тільки дьорнуло on next, в next зразу ще один on next, ще один on next, і так воно. Ну, так, да, в next викликало request, в request знову викликало next, і так далі, і тому подібне. Окей, як ми можемо вирішити цю проблему? Як ми можемо перевірити, що ми вже відправляємо дані, що ми вже в стеці? Давайте. Важок. Да, тобто нам, в принципі, потенційно потрібно зробити якийсь флаг або якийсь state додатковий, який буде показувати, що ми вже відправляємо дані. Насправді, я тут зроблю невеличку підказку. Один з паттернів, які використовуються для того, щоб запобігти якби, зацикленню або безкінечному стеку, називається work in progress pattern. І, в принципі, в таких випадках, щоб показати, що хтось вже працює, використовується флажок requested. Тобто нам в будь-якому випадку треба буде збирати кількість зареквещених даних, якщо хтось вже працює. І саме цей флажок requested може відігравати цю роль важливу для запобігання входження в безкінечний цикл. Тобто, що тут відбувається? Для того, щоб нам перевірити, що хтось вже працює, нам достатньо подивитися, чи pull requested більше нуля. Тобто, що ми робимо? Ми кажемо, окей, initial requested такий. Далі до requested додаємо певну кількість елементів, які ми хочемо відправити. Ну, тому що нам в будь-якому випадку це знадобиться. І після цього дивимося, окей, якщо initial requested з якихось причин був більше нуля, це означає, що вже хтось відправляє. Якщо вже хтось відправляє, навіть якщо це я, мені не потрібно більше заходити в цей цикл, тобто мені не треба виконувати цикл for, тому що хтось вже тут працює. І нам достатньо просто сказати, окей, ми ще попростили от стільки елементів. З іншої сторони, нам треба трохи, через те, що у нас з'явилось pull requested, нам треба його декрементити, тому що ми тут його заінкрементили, і нам його треба десь деінкрементити. Замість ян нам треба використовувати вже в цьому випадку pull requested. Далі нам і, в принципі, можна винести сюди і сказати, окей, коли ми все відправили, так, трохи залайнемо, коли ми все відправили, в принципі, в кінці зроби requested мінус рівно і, тому що якраз і в нас індикує кількість елементів, які ми відправили за цей цикл, і тоді в самому кінці requested має бути рівно нулю. Для читаємості коду можна назвати це поле send, яке буде казати, окей, ми відправили n елементів, і ці n елементів за цей цикл відправки ми віднімемо від нашого поля requested. З тим зрозуміло, так? Ну дивись, у нас же ж є правило. У нас, якщо у випадку нула викликається метод onError, а якщо викликається метод onError, то у нас є правило, що ми після виклику onError або onComplete не маємо викликати будь-які інші сигнали. Да, то ми просто кажемо, окей, це кінець, вийшла помилка якась, щось буде пішло не так. Два елементи, потім onerror, і після того нічого не йде. Я от хочу з п'яти елементів прочитати перший, другий і наступний, а посередині не вирвалося. Ну, ми можемо про це далі поговорити, тому що насправді бібліотеки вирішують ці проблеми. Є певні оператори, які дозволяють захендлити такі помилки і скіпнути помилку. В нашій імплементації ми будемо просто фоловувати поки що правила, ми не будемо ускладнювати імплементацію додатковими фічами, щоб вам було простіше зрозуміти основи. Окей? Потім можна подивитися, як це зроблено, наприклад, в реакторі, і які оператори є для того, щоб, окей, щось пішло не так, наприклад, ділення на нулі, або exception, який не має зупиняти flow. Наприклад, як ми завжди робимо там for loop, і в for loop try-catch. Така штука є в реакторі, і, в принципі, ми, якщо буде цікаво, покажу, як воно працює. Окей, тоді дивимося, чи пофіксало це наш тест.
пофіксало, і, в принципі, у нас всі наші поки що правила проходять, і нам залишилось зробити останнє правило, яке звучить, якщо ми закенселили нашу підписку, то паблішер має зупинитись і більше не передавати нам дані. Тому останній тест. Сабскрайбер може в процесі отримання даних отримати там 2, 3, 5 елементів, сказати все-все. Горщик більше не варить, типу мені досить даних, я роблю cancellation. А у нас поки, мабуть, ну зараз подивимося. Да. Тобто, якщо подивимося на наш тест, наш сабскрайбер отримує subscription, каже cancel. Насправді такий варіант трохи невалідний, але ми маємо перевіряти, що наш паблішер працює в невалідних варіантах. Тобто ми маємо завбачено запобігти передачі даних. Ми маємо впевнитись, що якщо ми попросимо ще додаткових n-елементів, то нам нічого не прийде. Тобто в цьому якраз заключається наш тест. Ми перевіряємо, що наша колекція була пуста в кінці, що лач не викликався взагалі. Тобто має пройти секунди, і наш тест закінчитись. Окей, запускаємо наш тест-сьют, дивимося. Тест не пройшов, визвався он complete, отримали 1000 елементів, щось пішло не так. Окей, повертаємося до імплементації, що тут може піти не так? Простой трошки нижче. Ще. От у вас є підказка. Весь у нас пуста імплементація cancel. Да, тобто нам, мабуть, що треба якийсь додатковий флаг, який, або поле, яке буде казати, окей, нас закенсели, і ми будемо перевіряти, якщо це поле true, то більше не відправляти. Все досить просто, кажемо, окей, boolean flag canceled. Кажемо, якщо тут cancel, то ставимо в true. І далі все досить тривіально. В for loop кажемо, окей, if cancel it, просто return, до побачення. І так само ми вставимо в кінці перед викликом incomplete. Якщо cancel it, все, вийшли, до побачення. Ну, якщо ми наш запустимо тест, ми побачимо, що все проходить. Окей. Ха? Да, ну, я просто сховав усі тести, які проходять. Насправді всі тести наші проходять, все круто. Здавалось би, ось наша імплементація, але як ви можете згадати, скільки у нас правил? 41. Я думаю, 41 тест ніхто не хоче писати. Тому що ми не любимо писати тести, я не люблю писати тести. Завжди починаю писати тести і думаю, йо-моє, це ж треба писати стільки-стільки додаткового коду, якщо я можу перевірити все руками. Але в цьому випадку не вийде. І насправді тести нам також не хочеться писати, але розробники Reactive Streams специфікації додали спеціальну тулзу, яка називається Reactive Streams TCK. Тобто, якщо ми подивимося в наші dependency, ми побачимо, що є додаткова бібліотека. Якщо ми зайдемо на Reactive Streams сайт, зараз хвилинку я покажу. Якщо ми зайдемо на сайт, поруч зі специфікацією є набір тестів, які дозволяють перевірити, що якщо хтось зробив імплементацію, вона відповідає цій специфікації. Тому що інакше можна було б написати таку специфікацію, яку ніхто ніколи не зможе реалізувати. Так, да, тобто, в принципі, розробники подбали про нас і додали вже набір тестів, які дозволяють дуже легко перевірити, що наша імплементація паблішера відповідає усім правилам. І все, що нам потрібно, це заекстендити наш тест, сказати окей. Ось ми маємо наш array publisher test. Нам треба його розширити, заекстендити від publisher verification. Так. Типізувати, сказати, що ми перевіряємо на long, оскільки наш publisher в даному випадку long. І додати test TCK. Додати декілька додаткових методів, які потребуються від даної специфікації. Якщо ми зайдемо в test suite, ми побачимо, що тут є інтерфейс, і цей інтерфейс у собі вже містить майже усі необхідні правила, тобто бачимо, що тут досить багато правил вже заімплеменчено, задефайнено, і ці правила заімплеменчені в абстрактному класі. Тобто ми можемо легко, використовуючи цей suite, перевірити, що наш паблішер працює правильно. В нашому випадку все, що нам потрібно повернути, це на імплементацію нашого паблішера з певною зареквещеною кількістю елементів або згенерованою довжиною даних.
Оскільки наш паблішер працює нормально, тобто у нас не передбачається будь-яких помилок, ми не повертаємо помилковий паблішер, ми кажемо окей, ми повертаємо в цьому випадку null, і null для TSU то означає, що в принципі тести, які перевіряють певні помилкові кейси, будуть скіпнуті. Тобто, якщо ми зараз запустимо наш TSU знову, ви побачите, що у нас тестів стало трошки більше. Але, в принципі, всі з них пройшли. Тобто, ви бачите, що є декілька untested правил, які, в принципі, неможливо перевірити за допомогою тестів. Певні правила у нас скіпнулись, наприклад, пов'язані з помилковими випадками. І у нас є декілька правил, які не працюють. Ці правила, ми їх не згадували, пов'язані з тим, що, в принципі, наш сабскрайбер може зламатися і за якоїсь причини може зареквестити від'ємну або нульову кількість даних. В принципі, ми маємо захищатись від цього. Ми поговоримо в кінці про необхідність перевірки цього кейсу в реактивних бібліотеках або в справжніх реактивних бібліотеках. Але поки що, щоб наш тест-сьют проходив, ми додамо додатковий if-else statement, який буде перевіряти, що в принципі окей. Так. Що в принципі у нас, якщо зареквестили негативну кількість даних, то ми відпишемось від самих себе і відправимо помилку. Хоча ми навіть процитуємо номер правила, яке було порушено. 3.9. Іноді ви можете побачити такі в коді, тоді ви розумієте, що щось пішло не так з приводу самої специфікації, а не логіки роботи. Так, да, якщо знову запустимо всі тести, бачимо, що в принципі все проходить, можемо скіпнути пропущені тести і бачимо, що все зелене, що в принципі круто. Ну, здавалось би, можна вже розходитись, але перед тим, як розходитись, треба підсумувати дещо. Да. Так, ми були тут. І в принципі, що помітив Андрій, ми показували вам цю картинку, вона неправильна. Так, да, але справа в тому, що якщо ви загуглите Reactive Stream специфікацію, подивитесь слайди відомих спікерів, ви побачите саме таку картинку. Саме ось так відображають комунікацію між паблішером і сабскрайбером. Хоча насправді вся комунікація відбувається між subscription і сабскрайбер. І паблішер – це лише місце, де subscription і сабскрайбер починають комунікувати або з'єднуються між собою. І вся комунікація. Да. Ми весь код писали в сабскрайбері, всередині сабскріпшена, а не в паблішері. Паблішер сам по собі нічого не робить, це сабскріпшен реагує на реквести, канселейшени і так далі. Так, да, чому це важливо знати? Тому що коли ви починаєте дебажити код, ви ж бачили оцю взаємодію, ви думаєте, що вся логіка має бути в паблішері, починаєте ставити брейкпоінти в паблішері, але насправді в паблішер навіть не потрібно дивитися. Потрібно дивитися саме в subscription, потрібно з самого початку дивитися в метод request, і зазвичай в усіх імплементаціях саме в реквесті і схована вся логіка по відправці даних. І саме туди потрібно ставити вашу бряку і дивитися, чи правильно відправляються ваші дані і далі дебажити ваш флоу. Цим зрозуміло, так? Окей, далі. Ми використовували декілька основних паттернів на самому початку. Перший з них – це work in progress. Work in progress слугує для того, щоб запобігти безкінечній рекурсії, щоб ми не вбили самі себе, кажучи on next request 1, on next request 1, on next request 1. Для того, щоб почати перевіряти паблішер, можна використовувати TCK. Це, можна сказати, must-have річ при розробці своїх паблішерів. Тому якщо ви почнете розробляти свій паблішер, почніть з того, щоб перевірити його на усі правила в TCK. Де вам може знадобитись така штука взагалі? Ну, тобто, може вам і не треба робити паблішера. Дуже багато бібліотек, драйверів, баз даних або бібліотек, які починають надсилати дані в реактивному стилі, наприклад, для п'ятого спрінга, щоб бути реактивними, реалізують саме паблішер. Ви, звісно, можете взяти Project Reactor або Reactive Java для реалізації цього функціоналу, але можна заімплементити два класи і отримати, в принципі, валідний з точки зору реактивних стрімів паблішер, якого буде достатньо саме для вашої бібліотеки, яка буде реактивна і буде добре інтегруватися з реактивним спрінгом.
От, і тоді напишіть тест вручну, тоді для цього є TCK. Так. Да. Але ми поговоримо трохи пізніше про TCK. Насправді TCK не ідеальний. Але в цілому, якщо підсумувати цю частину, просто працює. Тобто всі тести проходять, нам це і потрібно, тому що ми працюємо по TDD, запустили всі тести, наша імплементація каже, що все окей, тести проходять, значить нам, в принципі, нічого робити не треба. Здавалось би, трохи складно, тобто ви бачили, трохи ускладнена імплементація, але все логічно, тому що ми все, що ми робили, відповідає тим правилам, які сховані у Reactive Streams специфікація. Тобто всі речі, які ми зараз робили, саме націлені на те, щоб задовольнити рули з Reactive Streams специфікації. Здавалось би, все окей, але є маленький нюанс. Є маленький нюанс, пов'язаний з багатопоточністю. Маленький? Да, ну такий маленький нюанс. І, в принципі, я зараз додам додатковий тест, який, в принципі, зламає все. Чому якраз вся радість реактивного програмування? В тому, що якщо ви правильно його використовуєте, правильно використовуєте Spring, ви взагалі не паритесь про багатопотоковість. Вам не цікаво, яка частина флоу, на якому потоці виконується, чи це основний потік, чи це якийсь додатковий thread-pool. Це означає, що в нас є додаткові, ну, ми б хотіли, щоб наш паблішер, якого ми імплементуємо, працював коректно, навіть якщо з ним працює з різних потоків. Тобто, ну, тому що subscriber, ну, тобто об'єкт, який отримує дані, він може бути доволі складним, в нього може бути своя логіка, яка теж виконується на різних потоках. Да, тобто, якщо собі задати питання, на що нам реактивне програмування і реактивне програмування з такими бібліотеками, наприклад, як Reactor або RxJava 2, то ці бібліотеки нам потрібні саме тоді, коли в нас є багатопотоковість, коли у нас є необхідність перекидати івенти, наприклад, з одного потоку на інший. І тоді саме ці бібліотеки будуть досить зручні. І як ми побачимо далі, певні правила Reactive Stream специфікації кажуть, що імплементація має бути потокобезпечною. Знову ж, такий маленький, така маленька ремарка. Якщо ви пишете синхронний код, вам Project Reactor взагалі не потрібний. Вам потрібний звичайний імперативний код і не потрібно ускладнювати життя такими реактивними бібліотеками. Тому ось, у нас є додатковий мультитрединг тест, який що робить? Який просто каже, окей, в мене є subscription, і я буду цей subscription викликати з декількох потоків. Тобто я в циклі кажу, окей, в мене є 5000 елементів, я створю 5000 subscription request 1. Тобто, відштовхуючись від цього, наша імплементація має відправити 5000 елементів, тому що ми попросили цих 5000 елементів, але з різних потоків. Якщо ми запустимо цей тест, ми побачимо, що він що? Правильно? Він звалився. Не відправили, ми не отримали ту необхідну кількість елементів. Да, мабуть, потрібно трохи повернутися до правил, розказати, що з точки зору багатопотоковості нам каже Reactive Stream специфікація. Reactive Stream специфікація, в принципі, каже, що доступ до onNext, onComplete, onError і onSubscribe має бути потокобезпечною. Тобто ми, в принципі, коли наш код, наш subscriber викликається, ми маємо зробити додаткову синхронізацію і гарантувати, що виклик onNext, onError, onComplete є ексклюзивним. Тобто тільки один поток має доступ до нашого інстансу в один момент часу. З цим зрозуміло, так? То один onNext не може перетнутися з іншим onNext, поки він не закінчиться. І аналогічно з onComplete, з onerror. Додатково у нас є ще такі от маленькі ремарки в специфікації. В принципі, реквест має бути не блокуючим. Це не обов'язково, але... Так. Так. Поки не виконається onNext, чи поки не закінчиться попередній onNext, ми не маємо викликати наступний onNext або onComplete або onError. Тобто для одного потоку в один момент часу може виконуватися тільки один з цих трьох методів. Тобто якщо, наприклад, ваша імплементація дозволяє, наприклад, коли приходить onNext, який просить якісь дані, вона резервує, там, наприклад, 5 елементів, видає їх, і наступний onNext виконується паралельно теж, але в плані даних вони не працюють. Ні-ні-ні. Вони не можуть навіть в паралелі запускати. Це не є відсутність. Тобто, що сталося у нас з різних потоків починають приходити реквести, а в нас же ж код, який починає на реквест реагувати, називаючи
OnNext плюс використовує флажки, виходить ми в різних потоках. Але там все збиваються тоді поля, і у вас тоді дані перетинаються. Ну і плюс в OnNext вибухаєте в масиві. Теж не потоку. Так, там все дуже не потоку безпечно. Тобто специфікація каже, що якщо ми створили instance subscriber, ми підписалися цим інстансом subscriber до паблішера, то наш паблішер має викликати лише в цього subscribera, саме в цього subscribera, тільки один метод в один момент часу. Не може бути такого, щоб до одного subscribera, до одного інстанса subscribera конкурентно долучалося декілька потоків. Причому subscriber може в паралелі реквестити, тобто паралельно реквестити дані з декількох потоків. Тобто це не заборонено. Окей. Додаткова ремарка. Good to have request не блокуючим. Це не обов'язково, але специфікація каже should be non-blocking. Уявіть, що у вас є клієнт, який каже request, дай мені 10 даних, а там вас драйвер бази даних. І він такий, о, зараз я схожу, витягну і потім тоді зроблю OnNext. Ні, він має запам'ятати, що його попросили 10 елементів, відпустити реквест, асинхронно сходити за даними і тоді вже якось викликати OnNext, не блокуючи реквест. Да. Додатковий requirement cancel має бути обов'язково не блокуючим. Тобто, якщо ми хочемо звільнити ресурси, це має бути обов'язково не блокуючим, щоб ми color thread не блокували і, наприклад, color thread міг далі собі працювати, виконувати якусь корисну роботу. Тобто subscriber каже, дорожчик не вари, даних більше не треба. Ми не можемо заблокувати в цьому методі сходити десь на базу даних, консумнути транзакцію і тільки тоді відпустити cancel. Ми запам'ятаємо, що нас попросили, відпускаємо cancel. Subscriber далі робить свою корисну роботу, а ми якось підчищаємо ці дані в себе. Да, але в принципі немає якби гарантії, що одразу все закенселиться. Тобто після cancellation може потенційно пройти декілька елементів, але фінально воно має перестати відправляти нам дані. Окей, в принципі, це основні такі маленькі ремарки. Після них ми можемо повернутися до розгляду нашої імплементації. Окей, тобто ми бачимо, що наш тест зламався, отже, нам треба щось фіксити. І які ідеї у вас є? Як ми можемо це пофіксити? Першим ділом синхронізувати OnNext. Так, самий банальний варіант, ну не OnNext, а синхронізувати request. Request має бути ж non-blocking. Should be. Тобто потенційно ми можемо зробити поле це синхронайздом і все пофіксається. Субскрайбер з різних потоків та викликає реквест, ну починають блокуватись на потоці, поки він не отримує. Але ж ми хочемо зробити швидку імплементацію паблішера. Ми не хочемо робити повільну імплементацію, яка буде блокувати потоки і відправляти наші дані абсолютно неефективно. Ми хочемо зробити ефективну імплементацію, тому синхронайз нам не підійде. Які є ще у вас варіанти? Ну, запам'ятовувати реквести – це так, але щоб зробити наше поле реквести потокобезпечним, нам потрібно в першу чергу помітити його як volatile. Тобто сказати, що наші поля, з якими ми працюємо, а в першу чергу це поле requested, це поле canceled і це поле index. Все те, що може модифікувати з різних потоків, ми б хотіли хоча б поставити memory barrier. Да. Тобто пробуємо volatile, дивимося. Хто за те, що ми пройдемо? Тоді вже краще атомі. Да. Ну, з волатайлом очевидно, що не пройде, тому що у нас є непотокобезпечний реквест, і тут навіть підказка, точніше, неатомарний інкремент реквест, і тут навіть ідея каже, окей, що ти робиш, дебіл? Пофікс свій реквест. Використовуй атомік. В принципі, нам потрібно замість волатайлів використовувати атоміки. Всі знайомі з атомарними примітивами. В принципі, я переписувати весь код на атоміки не буду. Я швиденько, в мене є такий додатковий сніпет, який, в принципі, все переведе на атоміки. Так, я швиденько заімпорчу. І в нас всі поля, які були volatile, стали зараз атоміки. Але основна логіка так само залишилась такою самою. Тобто у нас був тут перевірка на cancel, так і залишилась. Тут у нас була якби робота з полем requested, замість простого інкременту ми використовуємо атомарний метод, який гарантує, що ми за одну
грубо кажучи, не за одну операцію, але ми зробимо інкремент атомарно. І у нас буде гарантія, що ми отримуємо валідний або консистентний initial request в усіх потоках. Ну і далі у нас є робота зі всіми полями в атомарному, в потокобезпечному режимі. Тобто, здавалось би, все має вже працювати, так? Ну що ні, тому що у нас все одно може правильно. У нас є бар'єр. У нас же ж тепер pull request атомарне. У нас work in progress далі працює. Тобто наш work in progress паттерн досі працює. Ну так, да, тобто якщо ми викликаємо це з декількох потоків, ми кажемо, окей, requested, get an add. Він додає n елементів і отримує попереднє значення. Якщо у нас initial request більше нуля, ми просто виходимо, ми лишаємо цю нотифікацію, що нас попросили ще, а хто наступний прийде, той має надсилати далі. Окей, тобто здавалось, все окей. Ми перевели нашу імплементацію на потокобезпечену, всі поля наші атомарні, і ми працюємо потокобезпечено з нашою імплементацією. Хто за те, що тести пройдуть? Я думаю, вже всі запідозрили, і це був такий спойл. Якщо ми зараз спробуємо знову запустити наш тест, ми побачимо, що ніфіга не вийшло. Що ми просили 5 тисяч елементів якогось. Біса просили тільки 10. Да, щось стало ще гірше. Окей, в цьому випадку я хотів би повернутися до слайдів і розібрати більш детально кейс. Він досить такий непростий. І цей кейс пов'язаний саме з конкурентним або багатопоточним викликом нашого методу request. Бачите, ми спростили нашу імплементацію. Тобто наш блок, де ми додаємо request, потім ми перевіряємо. Тут ми робимо основну логіку надсилання, тобто все лишається. І в кінці ми віднімаємо від request ту кількість, яку ми надіслали. Окей. Request може бути нулем багато разів, коли request. Ні, у нас є гарантії, що initial requested буде консистентним через всі потоки. Тобто, якщо, да, тобто, якщо ми зараз подивимося, в принципі, на те, як це буде працювати в багатопоточному режимі, тобто я буду підсвічувати чорними, це буде значити. Зараз розберемо. Дивіться, у нас заходить перший поток. Кожен з них вже інкрементнув, і потім тільки один дійшов до кінця і декрементнув свою кількість, наприклад, 2, то інша то не зменшиться, і вони всі застрянуть, і все. Зараз ми розберемо цей кейс. Дивіться, почнемо з простого. Ти дивився? Ні, я не бачив вас. Окей. Просто людина розбирається в багатопоточному програмуванні. Окей. Тобто у нас буде 2 потоки. Ми будемо симулювати 2 потоки. Один буде чорний, інший червоний. Так, да, заходить перший потік чорний, він інкрементить pull request, отримує request, отримує initial request, бачить, що initial request, ось тут от бачимо, він рівний нулю. І отже, якщо initial request рівний нулю, то ми можемо заходити в основний ексклюзивний цикл і починати відправляти дані. Да. Але справа в тому, що в принципі в паралелі може зайти інший потік. Тобто ми його називаємо потоком червоним, з кодовим ім'я червоним. І проблеми можуть початися, коли зайшов червоний і чорний вже виходить. Ні, тут, до речі, якраз все буде окей. В першому випадку у нас є два випадки. В одному випадку у нас чорний швидший, тобто він каже окей. У мене зараз рейсинг, ось ви бачите, було requested amount 5. Чорний відпрацював внизу, зменшив requested amount, точніше pull requested до нуля, він виграв гонку на цьому атомарному полі і спокійно собі вийшов. І після того, оскільки у нас є правило happens before, потік червоний програв гонку, отже він буде другий, він вважає, що pull initial requested рівно нулю, він додасть свою кількість елементів у pull requested і собі спокійно почне відправляти дані. Але проблеми почнуться саме тоді, коли чорний буде лузером, коли червоний буде швидший, він додасть своїх 5 елементів, він побачить, що initial requested 5, тобто він має потенційно вийти, і червоний після цього, після програшу, також відніме своїх 5 елементів,
Він же знає, що він відправив тільки 5. Він не знає про стан іншого потоку. Він відправить, відніме 5 елементів і також вийде. І червоний вийде. І тоді буде пожежа. Тому що у нас просто все зависне. Просто просили 10 елементів, у нас зайшло 2 потоки, один 5 надіслав, інший такий, ну тобто надсилає, вийшов. Після того ніхто нічого не просив, і в нас нема кому дьорнути наступний on next, який нас просили. Да, тобто ми очікуємо елементи, а їх ніхто не відправляє. І це проблема. І в принципі, в такому випадку у нас напрошується досить проста перевірка. Тобто ми знаємо, окей, ми зробили поле реквести, тобто навіть не так. Да. Назвемо його точніше навіть не current state, а ні, current state, нормально. І все, що нам треба сказати, окей, якщо current state з якихось причин, більший за нуль, точніше не більший за нуль, а рівний нулю, тоді ми можемо спокійно вийти. Якщо ні, то нам треба зробити repeat. І от питання, як нам зробити цей repeat? Є ідея? Як ми робимо цикли? Якщо ми спробуємо знову викликати метод request, то перше, потенційно в нас колись закінчиться стек, тобто це не небезпечно. По-друге, якщо ми викличемо, якщо у нас поле request вже більше нуля, то при виклиці методу request ми просто попадемо на цей бар'єр і просто вийдемо, і нічого не відбудеться. Як ми по-іншому пишемо рекурсію? Що? Правильно. Але замість форіча ми можемо просто банально використовувати while true. І все. Тобто він все одно вийде. Тобто, якщо у нас current state 0, ми закінчили роботу, ми перевірили, що ми закінчили роботу, ми отримали атомарно кількість того, що нам залишилось надіслати. Якщо ми знаємо, що там 0, ми свою роботу зробили, ми кажемо return. Це який? Ну, якщо так стало, що поки ми от закінчували свою роботу, хтось робота ще підкинув в реквесті, ми такі, ну окей, будемо надсилати далі. То ми знову починаємо працювати. Да, ну і через те, що наше поле send, воно знаходиться за циклом, то в принципі нам можна замість того, щоб не створювати кожен раз нове поле в стеці, ми можемо просто обнуляти те поле, яке вже в нас є. Тобто ми сюди прийшли, відняли ту кількість відправлених елементів від поля requested, побачили, що current state в принципі більший нуля, сказали окей, давай заново, і пішли заново відправляти. І якщо ми зараз запустимо наш тест, ми в принципі побачимо, що все пройшло. Ще такий цікавий ефект. Хтось чув про pattern work stealing? Ну це коли у нас кілька потоків починають щось робити, один швидше закінчив і починає забирати роботу іншого. Тут воно трошки навпаки, але дуже схожий підхід. У нас різні потоки зробили реквести. Один, хто працював, надсилав дані, починає робити роботу за інші потоки, які от оцей от реквест. Це Україні. Приблизно. Окей. Тобто наш тест, який ми основний тест пройшов, тепер нам, в принципі, треба перевірити, чи всі інші наші тести проходять. Тобто у нас є ж цілий TCK плюс додаткові тести. Нам треба запустити і переглянути, що у нас все працює. Ось наш тестики проходять. Але щось іде не так. З якоїсь причини ось цей маленький тест завис. Як ви бачите, він що каже? Must signal on error. Must not signal on error when pending above long max value. Тобто, якщо ми заглянемо зараз в цей тест, ми його зупинимо, і заглянемо в наш тест, то що він робить? Він каже, окей, я хочу зареквестити integer max value, а потім він каже, окей, я ще зареквещу додатково long max value. І хто знає, що відбудеться? Хто знає, що відбувається, коли ми додаємо integer max value плюс long max value? То він говорить, це перекидується на початку.
Правильно. Якщо ми додамо integer max value плюс long max value, у нас вийде мінусове значення в полі реквесту. І це проблема, тому що мінусові значення ми відправляти не можемо. Якщо ми подивимося на наш, на нашу імплементацію get and add, у нас додаткових перевірок на те, що у нас не відбувається overflow, немає. Тобто ми, в принципі, попадаємо в цей кейс, коли у нас відбувається overflow. І це проблема. Є ідея, як вирішити? Ідеї? Як на рахунок того, щоб просто скопіпастити це? І додати додаткову перевірку на те, що у нас v плюс дельта не перебільшує нуля. Якщо воно не перебільшує, не є менше нуля. Якщо воно є менше нуля, то це значить, що у нас, в принципі, відбувся overflow, і нам треба зробити long max value, правильно? Тому що більше за long max value нічого немає. Логічно? Логічно. Тобто в потенційно нам потрібно скопіювати цей код. Він буде не такий оптимізований, тому що певно JVM може такі операції робити на рівні процесора. Ну, потрібно це зробити атомарно. Тобто, да, тобто ми... потоки можуть прийти макс-лонг, ми їх додамо, і ми хочемо це зробити теж атомарно. Тобто це треба робити якимось чином, щоб ми завжди гарантовано не виходили в мінус. Як тільки ми почнемо робити цю логіку без атомарних операцій, ми втрачаємо гарантію атомарності. Було б круто, якби в Atomic інтеджера, атомік лонга, була можливість додавати без overflow. Ну так, да, можна зробити request до голі. Якщо просто скопіювати цей атомік, зробити get and add, перевірити, чи не вийшло мінусово. Буде все одно рейсинг. Тобі все одно прийдеться. В першу чергу, ти роблячи get and add, ти вже модифікуєш поле requested. Модифікуючи поле requested, ти впливаєш на цей цикл, який тут відбувається, і все одно щось піде не так. Тому найпростіший спосіб – це сказати окей, нормально. Ми зробимо, просто скопіюємо той самий паттерн. Тобто, якщо подивитися на цей луп, він абсолютно такий самий, як ми його бачили декілька хвилин тому. Ось, тобто в нас do, while, у нас той самий weak compare and set на полі, на томарному полі. І ми просто робимо додаткову перевірку. Якщо ми бачимо, що initial request long max value, нам навіть додавати не треба. Ми і так знаємо, що вже відбудеться overflow. І просто виходимо. Якщо ми бачимо, що при додаванні initial requested плюс n у нас відбувся overflow, тобто n стало менше нуля, ми кажемо, окей, n long max value і все, достатньо. Є ще одне правило, про яке ми не сильно згадували, це коли на request в реквесті від сабскрайбера прийшло число long max value, це означає, не парся про кількість, можеш безкінечну кількість даних надсилати, це означає, що от ми повернемося ще до цього. Тобто, що в принципі ми можемо не паритись і лишати його max value, навіть якщо питають нас ще і ще і ще. Да, тобто, в принципі, заімплементувавши от такий от compare and set loop, ми можемо гарантувати, що наша робота з полем request буде атомарна. Це в першу чергу. І ми ніколи не заліземо в нулі. І ми ніколи в мінусові значення. Окей, якщо тепер ми зараз перезапустимо наш сьют, ми побачимо, що всі тести проходять. Бачимо, все зелене. Супер. Ще живі? Окей, питання поки що є. В принципі, у нас зараз всі тести проходять, і здавалось би, знову, можна вже розходитись. Але перед тим, як розходитись, нам потрібно зробити невеличкий підсумок і запам'ятати основні моменти, які ми зачепили. В першу чергу, для ефективної, неблокуючої роботи з пам'яттю, з тими змінними, які ми маємо користуватися атомарними величинами. Або волатайлами, або певними структурами з пакеджу Atomic. Для work in progress у нас, в принципі, є можливість змусити його працювати в багатопоточному режимі, просто не забути додати додатковий loop, infinite loop, який буде працювати в разі гонки і буде нас захищати від гонки в багатопотоковому режимі. Так, да, ну і фінально для того, щоб запобігти overflow по нашому значенню long, ми можемо використовувати власну імплементацію get and add
яка буде робити те саме, що відбувається в Atomic, але з певними гарантіями на захист від overflow. Ну і фінально, якщо підсумувати, код працює, код трохи складніший, тому що в нас з'явилася багатопотоковість, і багатопотоковість – це завжди означає певні паттерни, певні додаткові перевірки і так далі, тому подібне. І, здавалось би, простий на той момент часу код став ще набагато складніший. Але це не кінець. Не треба видихати, нам потрібно ще оптимізувати. Розумієте, що такі бібліотеки зазвичай пишуть там для стрінга, якого хайлот, якого багато транзакцій, купа реквестів. Було б непогано, щоб наша реалізація паблішера була не зовсім там черепашою, щоб вона була ефективною до якоїсь міри хоча б. Да, окей. На що можемо подивитися з точки зору оптимізувати? Що ми можемо оптимізувати в цьому рішенні? В першу чергу ми можемо спробувати оптимізувати доступ до змінних. Ми можемо перевірити, чи до всіх змінних ми маємо доступатися атомарно з гарантіями volatile. В другу чергу ми можемо подивитися, чи ми можемо взагалі зменшити кількість атомарних операцій, які у нас є. Кількість створених об'єктів – це також дуже важливо для оптимізації створювати мало. Мало сміття, тому що у нас є garbage collector в Java. Garbage collector при надходженні великої кількості мусору буде зупиняти робити stop the world у деяких випадках, але в будь-якому випадку буде сповільняти роботу нашої JVM. Розумієте, у нас дуже багато циклів, перевірок, ми постійно в циклі генеруємо якісь нові об'єкти. В принципі, це, мабуть, не сильно окей. Особливо, якщо ми хочемо хайловати. Да. Ну і фінально ми можемо покращувати шлях виконання. Тобто Ігор це згадував. І Ігор згадував про те правило, про ту підказку з Reactive Streams Specification, яка каже, що в принципі, якщо наш сабскрайбер зареквестив long max value, ми можемо просто пушити. Тобто, нам... ви пам'ятаєте, якщо ми потрапляли max value, ми вже нічого не віднімали. Тобто ми, це означає, що при запиті в max value клієнт готовий отримати безкінечну кількість даних. Відповідно, нам нема сенсу додаткові перевірки робити. Ми відправляємо все ще, скільки можемо, скільки відправляємо, да. Поки не прийде cancel, звісно. Просто чому саме є таке правило, яке каже, якщо зареквестили long max value, то можна відправляти все ще є. Якщо, в принципі, порахувати час відправки елементів на швидкості сьогоднішніх комп'ютерів, то це, в принципі, займе 292 роки. І, в принципі, 292 роки без перезапуску ваш продакшн не буде жити. Мабуть, що вже через... Хоча б один аплікейшн без перезапуску. Хоч в когось прожив? Окей, 2 роки. Що, то означає рік без релізів. Так, сьогодні неможливо таке, тому що ми працюємо з мікросервісними рішеннями, ми деплоїмо мікросервіси майже кожен день, дехто навіть хвастається і каже, що ми передеплоїмо наші мікросервіси по 10 разів на день. Тому такого, в принципі, не може відбутися. І ніхто 292 роки не буде ранити продакшн без будь-яких змін. Можна задати фразу Біла Гейтса про те, що long max value нам вистачить всім. Да. Тому ми, в принципі, в залежності від того, скільки у нас попросили, можемо робити певні оптимізації по відправці і скорочувати кількість атомарних операцій також таким самим чином. Окей, тоді переходимо до оптимізацій. Повертаємося до нашого проєкту, але перш ніж робити будь-які оптимізації, нам потрібно впевнити, що ми маємо неоптимізоване рішення. І щоб впевнити, що наше рішення не є оптимальним, нам потрібно запустити мікробенчмарк. Хтось працював з мікробенчмарками? Декілька людей. Загалом це, в принципі, рішення, перевірене рішення, яке дозволяє виміряти досить точно, в певній мірі, швидкість. В нашому випадку ми будемо міряти тротпут нашого паблішера. І, в принципі, у нас є такий невеличкий тест-сьют, який запускає JMH. Хто не працює з JMH, це от бібліотека, яка написана дядьком з попередньої картинки, там, де було написано «Оптимізуй». А зараз 12-й версії Java, вона буде частиною теж стандартної бібліотеки Java. Тобто вже це те, як Java, як розробники Java тестують саму Java. Якщо вам потрібен High Performance, нам найкраще використовувати GMH. По суті, це просто тест, який запускається дуже-дуже багато разів, береться середнє значення, ми хочемо впевнити, що спрацює
JIT компілює наш код максимально ефективно, він буде працювати багато разів, і тоді ми отримаємо якісь нормальні циферки, а не ще попало. Да. Для того, щоб перевіряти щось чим, у нас є тут закаменчена реалізація того самого коду, який у нас схований тут. Тобто це unoptimized publisher, і поки що еквівалент до нашого array publisher. Тому ми просто, щоб перевіряти наше рішення, розкоментуємо це. Цей додатковий клас, щоб він у нас був, щоб ми могли з ним працювати і перевіряти, що ті оптимізації, які ми зробили, вони справді покращують перформанс нашого рішення. У будь-якому разі, коли ви робите якісь оптимізації по перформансу, вони не мають сенсу, поки ви не починаєте міряти цей перформанс. Тобто, щоб міряти його адекватно, у нас є базова версія, от, і ми будемо старатися зробити нову версію, яка буде швидша, і про що нам постійно буде говорити GMH. Окей. Тоді, знову ж, питання до вас. Які є ідеї? Що ми можемо покращити тут? Як на рахунок поля індекс? Чи потрібно нашому полю індекс бути атомарним? Давайте переглянемо це. Дивіться, у нас, в принципі, ми знаємо, що у нас ось є pattern work in progress, який гарантує, що код за work in progress перевіркою, за цим іфом, буде виконуватись лише одним потоком. Тобто ми знаємо, що while loop у нас буде виконуватись лише одним потоком. Знову питання, нам потрібен тут volatile? Нам не потрібен. Нам не потрібно взагалі атомарне поле і взагалі навіть volatile поле на полі індекс. Тому що, в принципі, з полем індекс ніхто ніколи не буде працювати в багатопоточному режимі. А навіть якщо один поток змінював поле індекс, закінчив його змінювати, а потім зайде інший, то в нас є перед цим volatile зчитувані записи, які будуть гарантувати які будуть давати гарантії відповідно до Java Memory Model, що у нас поле індекс буде консистентним між всіми потоками. Тобто хтось один записав в поле requested, і з цим полем requested, можна сказати, при зчитуванні поле requested буде коректна інформація стосовно поля індекс, тому що поле індекс змінювалось до того, як відбувся запис поле requested. Грубо кажучи, у нас тут є memory barrier, як side effect атомарної операції. Так. І зараз нам, в принципі, потрібно швиденько поприбирати всі атомарні, всю атомарну роботу з полем індекс. Додати тут плюс-плюс, прибрати get, тут зоптимізувати. І, в принципі, якщо ми запустимо наш тест, ми побачимо, що все буде працювати, всі тести пройдуть. Все окей. Ми вже покращили нашу імплементацію. Що далі? Які ще варіанти є? Чотири показує, як зміняється. Так, ми можемо зараз, давайте справді запустимо наш бенчмарк. Тобто, ось дивіться, наш неоптимізований паблішер, оптимізований трішки паблішер і два тести. Запускаємо наш бенчмарк. І давайте дивитися. Поки що він там буде бігти. Це не досить прям потужний бенчмарк. Я з цього запускаю 3 ітерації, один форк і 2 ітерації на вармап, щоб воно не багато займало часу. Грубо кажучи, так робити не можна, тому що зараз тут UI промальовується, процесор тротлиться через те, що це макбучик, а не якийсь сервер. Але, в принципі, якщо ви будете використовувати продакшн сервери для цього, для таких от замірів, вони будуть показувати більш адекватні цифри. Окей. In the meanwhile, давайте повернемось до нашого паблішера і подумаємо, як ще ми можемо покращити. Ну, давайте дивитися. Чи потрібен нам atomic boolean на полі cancelled? У нас в полі cancelled відбувається тільки тут один set, а далі у нас тільки get. Тобто в нас, в принципі, інкременту booleana немає і бути не може. В принципі, нам достатньо його тримати volatile, тому що cancel, в принципі, може викликатися з різних потоків. І працювати з ним може будь-який інший потік. Тому volatile тут потрібен все-таки. Але ми можемо... Ми не робимо плюс один, а ми завжди максимум, що сетимо нове значення, нам volatile вистачить.
Да, тому, в принципі, ми кажемо volatile cancelled boolean, і нам цього має бути достатньо. Тобто, давайте поприбираємо це повсюду. І поки що подивимося на результати. Бачимо, що unoptimized у нас 60. Викликів методу, нашого методу, який бенчмаркується, навіть не знаю, як це сказати, і там викликається передача 1000 елементів. Тобто, знову ж тест, давайте розкажу трошки про наш бенчмарк. У нас створюється масив з 1 мільйону елементів, і цей 1 мільйон елементів відправляється через наш паблішер. Тобто у нас є тут performance subscriber, який по одному елементу реквестить з нашого паблішера. Цим зрозуміло, все просто. Далі ми що робимо? Ми запускаємо цей бенчмарк, створюємо нашого паблішера, створюємо і кажемо окей. Точніше, сабскрайбера створюємо і підписуємо цього сабскрайбера на наш паблішер. І виклик оцього методу для неоптимізованого варіанту відбувається 60 разів за секунду. Коли оптимізований варіант з лише одним полем оптимізованим, полем індекс, дає нам майже скільки? Десь 30% приросту перформансу. Плюс 50, якщо тобі 60, може плюс 50%. Так. Да. Багато, це 90 операцій в секунду, але ви розумієте, що кожна операція пропрацьовує мільйон значень, грубо кажучи, з реквестом в один. Якби ми там більший батч сайз робили, воно б дало кращі циферки. Но нам зараз цікаве саме порівняння, а не абсолютна величина. Окей, добре. Тобто ми зробили ще одне покращення. Тут нам треба встановити true. В принципі, можемо запустити ще раз бенчмарк порівняти. І поки що думаємо, ще чи можемо ми ще щось покращити тут. Дивіться, я зроблю невеличку підказку. У нас тут іде робота весь час з полем requested. Весь час в лупі. Тобто ми кожен раз на кожній ітерації робимо volatile read з поля requested, з пам'яті. Це досить неефективно. В принципі, у нас є... Що? Так, да, на що нам взагалі робити зчитування з поля requested в циклі? Ми знаємо, що якщо у нас прийшло long n, і ми зайшли в цей цикл тут, то, в принципі, requested на першому етапі буде рівний n. Тому що в нас попросили 10 елементів, ми записали в поле requested 10 елементів, нам не треба його весь час зчитувати. Ми один раз тут записали в поле n, що у нас 10 елементів, і в кінці ми можемо просто робити наступне. Ми можемо робити наступне. Замість current state ми можемо використовувати n. Тобто ми відняли від requested відправлену кількість елементів, отримали поточне значення. Тобто ми робимо add і get, що відбулося після того. Тобто якщо в нас з'явилися ще якісь елементи, на цьому етапі n буде нове, більш новіше. І ми на цій перевірці знову запустимо цикл, і на цьому етапі вже n буде оновлено. Тобто давайте я знову запущу тести. Ти подивись на попередній результат. Є? Окей. Ні, то я запустив не то. І попередні результати, окей. Запустимо не ті тести. Запустимо ці тести. Подивимося, що всі, що наша TCK проходить, що наші зміни нічого не зламали. Тобто бачимо, все працює. Якщо зараз запустимо знову бенчмарк, попередній бенчмарк ми вже не побачили, на жаль, але подивимося, наскільки ці оптимізації вже покращили наш перформанс в порівнянні з тим, що у нас було спочатку. Окей, поки що є якісь питання у вас? Всі в шоці. Окей, давайте поки що подивимося. Декілька хвилин це займе. Поки цей тест біжить, давайте перейдемо до майже фінальної оптимізації. Насправді ще ми можемо оптимізувати. Ми можемо замість об'єкту atomic long, який буде створюватись на кожного підписника, ми можемо зробити ще невеличку оптимізацію, сказати, що ні, ми хочемо все-таки використовувати volatile на полі requested, сказати окей, воно буде лонгом. І замість atomic long, який є об'єктом, використовувати певний додатковий клас також з atomic package, який називається
який називається Atomic Long Field Updater. Хтось чув про Atomic Long Field Updater? Це насправді та сама штука, що й Atomic Long, просто Atomic Long Field Updater, це, оскільки ми робимо атомарні операції, використовуючи unsafe, і unsafe схований під капотом в Atomic Long'ів, і, в принципі, він так само схований в Atomic Long Field Updater'ів. Основна ідея, що ми знаємо offset на певному класі, де знаходиться певний field, і знаючи цей offset, ми можемо просто виконувати операції по атомарному апдейту певної частини пам'яті. Да, тобто під капотом, якщо ми заглянемо в Atomic Long Field Updater, у нас будуть ті самі атомарні операції. Тут під капотом в певної реалізації CAS Updater буде робота з unsafe'ом, і у нас будуть всі ті самі гарантії. Просто на створення кожного нового сабскрайбера в нас не буде створювати ще один об'єкт. Тобто ми можемо зекономити плюс ще один об'єкт. Але... Зекономили там 24 байта на об'єкт і трошки для garbage collector'а менше роботи зробили. Але якщо у вас буде створюватись, наприклад, як у нас відбувається в enterprise світі робота, наприклад, з реактивним кодом. У нас приходить реквест, ми отримали реквест, почали його опрацьовувати. У нас весь час юзера виконують реквести, тобто у нас буде створюватись багато паблішерів потенційно. І якщо у нас створюється багато паблішерів, економія на мінус одному об'єкті буде давати приріст в перформансі. Ну, тобто, якщо ми створюємо один паблішер на мільйон елементів, це, в принципі, не так відчутно. Коли ми створюємо мільйон паблішерів по одному елементу, це буде відчутно. Перформанс щось впав трошки. Але окей. Ну, там є така штука, як... ці цифри, це якби, скільки операцій за секунду ми можемо зробити, тут дуже важлива штука – це розподіл, якби, помилка. Бачите, у нас при 61 операції в секунду помилка плюс-мінус 44. Тому, мабуть, цей бенчмарк треба перезапустити, або підібрати ці параметри, які будуть краще давати, ну, не показувати настільки велику помилку, тому що коли у нас помилка така ж, як і результат, ці цифри нічого не значить. Якщо навіть так, ми бачимо, що він краще. Ну, насправді, треба прогріти досить добре, і тоді ми будемо бачити досить коректні результати. В цілому, я зараз швидко свічнусь на фінальну імплементацію і покажу вам швиденько, як працювати. Ні, це не ця фінальна імплементація. Ні, це Optimized Publisher, так. Да. Тобто для того, щоб працювати з Atomic Long Field Updater, нам в першу чергу треба створити статичний клас, а не анонімний. Тому що попередньо у нас був анонімний клас не має дозволу на створення статичних полів. Тому для того, щоб використовувати Atomic Long Field Updater, нам треба створити статичний клас. І ось таким от чином, отак от вказавши інстанс класу і вказавши назву поля, ми можемо працювати з полем request, з такими самими гарантіями, як і в Atomic Long. Додатково, оскільки, пам'ятаєте, я згадував про деякі оптимізації шляху виконання, знаючи, що в принципі, якщо нам зареквестили long max value, тобто n рівне long max value, ми можемо зробити оптимізацію на fast pass. І fast pass заключається в тому, що ми просто запам'ятовуємо всі змінні і майже безкінечному циклі, без додаткових перевірок, відправляємо елементи нашому сабскрайберу. Тобто не працюючи взагалі з полем requested, не віднімаючи... Ми не трекаємо вже дані, ми просто шарашимо все, що є, якщо ми знаємо, що там max value, ми можемо собі це дозволити. І зекономити кілька інструкцій на перевірках і так далі. Да, але в принципі ми розумніші, ніж трошки, ніж специфікації. І замість перевірки на long max value ми можемо перевірити, а в нас, наприклад, в масиві 10 елементів, а нас попросили 100 елементів. Нащо нам включати slow pass, нащо нам віднімати щось від поля requested? Ми просто можемо виконати fast pass, так само відправити все, що у нас є, і закінчити виконання. І це також буде валідно. Тобто ми можемо зробити певну оптимізацію за рахунок цього. Ну і фінально, все, що нам залишилось зробити, це перевірити, що ця імплементація, вона еквівалентна до того, що є, наприклад, в Reactor або в RxJava. Насправді, додам таку невелику ремарку, що, в принципі, RxJava 2 і Project Reactor розробляли одні й ті самі люди.
Це David Cornick, і в принципі код, що в RxJava 2, що в реакторі, майже однаковий. Просто RxJava 2, вона має baseline, це Java 6, а Project Reactor baseline має Java 8. Тобто в реакторі певні є додаткові оптимізації, пов'язані з Java 8, плюс оптимізації і певні додаткові фічі з роботи з стрімами і всім. Стріми, optional, лямбди можна використовувати, да. Зручніше. Навіть бібліотека є Reactive Commons, яка містить код базовий для реактора і для RxJava. Вона розроблялася разом, як дуже як оптимізоване рішення, і потім вони просто додали зверху м'ясо для тих функцій, які кожна бібліотека вважала за потрібно. Окей, дивіться, що в мене? В мене справа Project Reactor, тобто ви можете побачити тут Flux, ви можете побачити, що це частина Project Reactor. Зліва це те, що ми написали. Це наша кастомна імплементація паблішеру і array паблішера. Якщо ми подивимося, ми побачимо, що в принципі механізм один той самий. Ось ми маємо array subscription, і тут є array subscription. Є певні оптимізації в реакторі, про які ми можемо поговорити трохи пізніше, але якщо ми далі побачимо, то такий самий підхід в роботі з полем реквеста, та сама оптимізація по економії кількості створених об'єктів і використання Atomic Long Field Updater. Такий сама імплементація requested. Тут все сховано в утильних методах. Тобто, якщо ми заліземо в add capacity, ми, в принципі, побачимо той самий безкінечний цикл, який використовує ті самі підходи, що і ми. Тобто compare and set, у нас weak compare and set, тому що ми бачили, що така weak compare and set використовується в імплементації atomic long. Така сама перевірка на overflow, тобто заліземо в add capacity, побачимо той самий if statement з перевіркою на те, що у нас не відбувся overflow. І в принципі всі ті самі операції просто сховані за додатковим утильним методом. Окей. Така сама перевірка на fast pass, slow pass. Якщо ми заглянемо в slow pass, ми побачимо, що в принципі код один той самий. Тільки в нашому випадку while true, тому що while true простіше читати. Бачачи while true, ми всі розуміємо, що це безкінечний цикл. Тут безкінечний цикл реалізований пустим фором. Далі у нас така сама перевірка на cancellation, така сама перевірка, що елемент не рівен нулю, та сама відправка елементів, і той самий інкремент тільки в while форматі. Фінально та сама перевірка на uncompletion і така сама робота з requested полем. Тут я зробив декілька оптимізацій. Пам'ятаєте, я казав, що в принципі нам звернення до кожної змінної треба оптимізувати. І в принципі, якщо ми будемо складати наші змінні в стек, доступ до стеку нам економить плюс одну, точніше, економить нам одну інструкцію для процесора. Якщо ми звертаємося до поля класу, це, в принципі, одна або дві інструкції. Якщо ми звертаємося до стека, то це нам гарантовано дає одну інструкцію виконання. Тобто, виконуючи менше інструкцій, ми знову ж виграємо в перформансі, що також досить важливо. І зробивши загальний підсумок, ми бачимо, що імплементація така сама, як і в реакторі. І всі ті самі оптимізації правила були виконані і при роботі з бібліотекою Reactor. Тепер, бачачи, як працює, зробивши наш власний паблішер, ви можете зрозуміти наша і чому саме так був заімплеменчений Project Reactor і основні паблішери в Project Reactor. Хочу додати ще додаткову ремарку, що в принципі всі оператори, всі паблішери виконані в одному тому самому стилі. Тобто, якщо подумати, у нас є проста робота з масивом. Але при роботі з ітератором у нас буде те саме. При роботі з к'юхою у нас буде те саме. І, в принципі, всі ті самі паттерни будуть повторюватись. Ми далі підемо ще глибше, ми заглиблимось і створимо ще декілька своїх операторів. Ви побачите, що навіть найскладніші оператори, такі як publish on, або оператори, пов'язані з перекиданням виконання з одного потоку на інший, також будуть виконувати ті самі оптимізації. Будуть працювати, можна так сказати, з тим самим масивом. Окей, тоді давайте швиденько повернемося і підсумуємо нашу роботу. В першу чергу нам завжди потрібно робити GMH, якщо ми хочемо щось оптимізувати, зробити певну оптимізацію, щоб перевірити, що ми оптимізували, нам треба поміряти. Це досить важливо. Все у стеці, тобто тримаючи змінні у стеці, ми можемо зекономити плюс одну інструкцію.
уважно вивчаємо правила специфікації, тому що вони багато кажуть, і ми можемо оптимізувати шлях виконання в залежності від того, які параметри приходять. Ну, якщо фінальний зробити підсумок, то, в принципі, оптимізація пройшла успішно. Ми бачили, що ми отримали приріст у перформансі. Ти не показав фінальний. Давайте запустимо. Без питань, давайте запустимо в цей раз з нормальним прогрівом. Тобто дамо, наприклад, 5 ітерацій. І навіть дамо 2 форки, щоб у нас остаточно все досить добре прогрілося. І поки що запустимо, будемо в паралелі підсумовувати. Ну і, в принципі, наш код, як ви побачили, еквівалентний тому, що є в Project Reactor. І тепер ви знаєте, як працює Array Publisher і схожі паблішери в Project Reactor, і ви знаєте, як їх дебажити, і чому, які паттерни там використовуються, і чому, наприклад, ви почали дебажити метод request, і ваш потік вийшов. Тому що там вже хтось працює. Ну, в принципі, це використовувати тільки для реалізації своїх паблішерів, якщо вам потрібно реалізовувати складний багатопотоковий код, якусь логіку, в принципі, вони працюють всюди добре. Так. Тобто, ще раз нагадаємо їх, у нас є work in progress, тобто один потік або один виклик методу завжди буде казати, от я працюю над завданням, давайте більше ніхто не буде сюди влізати, а коли там з'явиться робота, я її дороблю, коли вона закінчиться, я піду далі, хтось наступний прийде буде робити. Якщо нам потрібно робити work in progress в багатопотоковому середовищі, не забуваємо про race condition і про те, що там добре було б дописати безкінечний цикл, щоб він ще раз впевнився, що якщо робота ще є, потік зможе її доробити. Fast pass, slow pass. Деякі оптимізації дозволяють шматки коду просто викидати, якщо ми знаємо, що якийсь інваріант не поміняється, нас вже не цікавлять перевірки, ми можемо від них позбутися і використовувати менше процесорних інструкцій, працьовувати оптимальніше наш там цикл обробки. Ну і плюс зовсім вже така крута штука, це Atomic Field Updater, який дозволяє замість, ну тобто це от як Atomic Integer чи Atomic Long, тільки от на левел круче, економить 24 байти. Да. Ну, якщо зробити загальний підсумок цієї частини, тому що у нас є друга частина ще, зараз буде обід, я вас порадую. В принципі, нічого страшного немає. Вивчаючи крок за кроком те, як працює паблішер, які правила сховані в Reactive Streams специфікації, ми можемо зрозуміти, як працюють складні бібліотеки. В першу чергу, все, що ви бачили, зроблено для оптимізації, для швидкості і найменшої затримки. TCK, в принципі, нам допомагає працювати, створювати нові паблішери, перевіряти, чи ми не наробили помилок, імплементуючи там власний сабскрайбер, тому що є, в принципі, і перевірки, верифікації для сабскрайберів дозволяє перевіряти і певний свій паблішер, тому не забуваємо користуватися, якщо з якихось причин ви почали створювати свою імплементацію Reactive Streams специфікації. Ну і фінально, перед тим, як піти обідати, мийте руки після говнокоду. Це хороший вислів нашого друга Венката. Його можна знайти, здається, він виступав в Джагру, не пам'ятаю точно, з якої презентації, але в нього є ця презентація пов'язана з функціональним програмуванням. Він каже, не хочу працювати з імперативним, тому що після імперативного коду завжди хочеться прийти і вимити руки. Тому миємо руки після складної імплементації нашого паблішера і йдемо на обід. Якщо є питання, також задавайте. А як вони вирішили проблему з unsave в новій Java? В плані? Там використовується unsave для тих операцій, і вони ж заборонили unsave взагалі. Ну, в першу чергу, Reactor... Давайте, вибачте, ви продовжите цей кулуарну розмову. Да. Дякую, хлопці, за запитання. Дивіться.